Здоров'я понад усе. У селі Вакулове відкрили нову амбулаторію. Будівлю звели за 8 місяців, обладнали сучасною технікою та забезпечили всім необхідним. Не минуло і 5 хвилин після офіційного відкриття амбулаторії, як місцеві жителі вирішили перевірити стан свого здоров'я. Євдокія Олексіївна безмежно рада, що тепер у їхньому селі створені умови для надання первинної допомоги. Дуже мені понравилося, дуже хорошо. У нас же ж людей же ж багато все ж таки. А навколо скільки отих сіл, да, у яких немає ж нічого, нічого. Ми будували, будували і нарешті добудували. Ми дуже раді. Чому дуже раді? Тому що це буде на нашій території. Нам не потрібно буде їздити за 40 кілометрів від селя. Щоб люди до нас ходили не по хворобі, а лише з профілактичною ціллю. Юрій Козак, депутат обласної ради від Софіївського району, наголосив, ця амбулаторія була вкрай необхідною для місцевих жителів, бо інша лікарня знаходиться дуже далеко і не ремонтувалась вже понад 10 років. Стверджує, нова амбулаторія збудована з нуля, відповідає усім стандартам та оснащена необхідним обладнанням. Жителі дуже давно чекали такого праздника, такого построенного объекта, потому что ну, для сельской местности это очень необходимый объект. Мы видим результат. Я не знаю, что может быть лучше. Я только хотел бы, чтобы такое было в каждом районе, в каждой объединенной территориальной громаде нашей области. Голова Вакулівської громади Артур Шевцов говорить, на відкриття амбулаторії чекали всім селом. Додає, цей медзаклад дуже важливий для тутешнього населення. Амбулаторія на 1-2 лікарів. У нас є лікар. Зараз ми проходимо ліцензування і будемо запрошувати ще одного лікаря на нашу амбулаторію. Я думаю, що мешканці оцінять такі потуги, тому що за 28 років це перше будівництво. Так як ми перша громада, ми повинні щось робити перше. Після урочистого відкриття нового медзакладу в селі відлунав святковий концерт, присвячений Дню Незалежності. А місцева влада вже планує нові проекти з ремонту доріг та проведення швидкісного інтернету. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».